Ляльковий театр. Театр, театральне мистецтво. Ці слова заворожують нас і повертають у світ казки. Театр у перекладі з грецької – місце видовищ, вид видовищного мистецтва. Театр ляльок – один із різновидів театру. У виставах театрів ляльок персонажі – це переважно ляльки. Іноді у виставах беруть участь як персонажі і актори та актриси. Ляльками керують актори і акторки ляльководи. Види ляльок. Рукавична або пальчикова, тростьова, маріонетка, пласка лялька, ростова. Театри ляльок різняться за конструкціями ляльок та засобами їхнього керування. Театри горішніх ляльок, театри нижніх ляльок або маріонеткові театри та театри, де ляльки не вгорі і не внизу акторів, що ними управляють. Театри горішніх ляльок – це театри, в яких вистави проходять за участю рукавичних і тростьових ляльок. Демонстрування вистав найчастіше відбувається над ширмою, що закриває акторів. Актор, що рухає лялькою, внизу неї, а лялька, відповідно, на горі. Театри нижніх ляльок або маріонеткові театри. Використання маріонеток, тобто ляльки рухаються за допомогою ниток або дроту, а актори, що ними керують, у більшості випадків знаходяться над ними. Перша така іграшка – була винайдена в 16 столітті італійським майстром Маріон, звідки і отримала свою назву. Театри, де ляльки не вгорі і не внизу акторів, що ними управляють. До цієї групи належить багато видів театру ляльок, зокрема знаменитий театр тіней, а також театральні видовища вертепного плану. Процес створення ляльки дуже кропіткий. Він починається з ескізування, як і будь-який творчий процес. А потім відбувається робота в матеріалі. Створення ляльки для театру тіней – крок за кроком. Дякую за перегляд. До зустрічі!